Шановні колеги, у кого є, які пропозиції? Поступила одна пропозиція розпочати засідання. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо відкритим голосуванням шляхом підняття руки. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую, шановні колеги. Шановні колеги, на порядок денний винесено певну кількість питань, їх 6. Всі ви мали можливість з ними ознайомитися. Перше питання – це обрання академіків та членів-кореспондентів Академії дисциплінарних наук. Перед тим, як приступити до виборів, хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день є підтверджених 95 членів академії. Що означає слово «підтверджені»? У нас попередні 2 роки були буремні, були важкими. Спочатку був коронавірус, потім розпочалося повномасштабне вторгнення. І коли російські окупанти стояли під Києвом, то проходили деякі події. Частина наших членів академії виїхала за межі України, частина пішла у Збройні сили, частина опинилась на окупованих територіях. Відповідно, прийшла динаміка. І тому я зараз можу констатувати тільки факт, що 92 є підтверджених, ті, які вийшли на зв'язок, більшість яких сплатили членські внески. Є невелика кількість, меншість, але теж велика кількість, 89, які не підтверджені. Тому, шановні колеги, щодо непідтверджених, ми не можемо їх не виключити, ми не можемо їх не вважати присутніми одночасно. Треба дати час. Час все на місця розставить. Я думаю, що за наступний рік більшість із них появиться, вийде на зв'язок, і вони знову продовжують виконувати свої обов'язки і права громадської організації Академії дисциплінарних наук. Але, як завжди, і це слава Богу, у нас є певна кількість претендентів, які бажають вступити в нашу організацію. Вам завчасно було засвідчено перелік претендентів на посаду, не на посади, а на члена академії. При цьому, згідно наших статутних документів, вони одночасно за пропозицією стають або академіками, або членами-кореспондентами Академії правових наук у відповідності до положення про академіків, членів-кореспондентів Академії дисциплінарних наук. Цей список очолює, що дуже мені приємно сказати, доктор наук, професор Калюжний Ростислав Андрійович, наш мислитель, наш творець, людина надзвичайно з великої букви. І коли я вчора мав з ним розмову, я сказав, що Ростислав Андрійович, вам все рівно, а нам приємно. Він сказав, що шановний Олександр Васильович, мені теж приємно, я задоволенням буду вашим академіком. На жаль, Ростислав Андрійович знаходиться зараз в лікарні і передає нам всім велике вітання. Інших членів академії тут зазначені, ви можете подивитися, чи є у присутніх на засіданні зауваження до претендентів. Може, хто проти когось, чи хоче додати якусь кандидатуру? Тому що зауважень немає. Приємно, що нові люди такі з'являються. Тому, шановні колеги, дозвольте все-таки зачитати претендентів. Іванцю Михайло Романович, кандидат юридичних наук, доцент із Рівного. Тимчишин Андрій Михайлович, доктор юридичних наук, доцент, завідуючий кафедрою і на Франківській філії Університету України. Відомий Богатирьов Іван Григорович, доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України, професор кафедри. Відома багатьом Супілка Ірина Миколаївна, доктор юридичних наук, професорка, заслужений юрист України. Відома не так багатьом, але дуже поважна людина, доктор юридичних наук, доктор економічних наук, Новак Наталія Петрівна, практичний працівник фінансових органів. Тут присутня випускниця аспірантури, йде зараз на захист, Білякова Алла Віталіївна.
І тут відсутній, але мій учень, який вже теж випускник аспірантури, Марініч Володимир Костянтинович. Шановні колеги, таких 8 претендентів у члени академії. Шановні колеги, чи є в кого запитання, зауваження? Немає. Якщо немає, шановні колеги, тоді я ставлю на голосування. Хто за те, щоб обрати членами академії зазначених 8 вчених? Хто за це? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Прошу секретарю зафіксувати. Ще раз повторю увагу, подивіться, пане Ігор Олександрович, скільки нас було зараз присутніх в залі, поза залою, щоб ці цифри були. Ще раз повторюю, що у відповідності до статуту немає значення, скільки присутніх на загальних зборах. Крім ліквідації академії, кворум є по присутності. Шановні колеги, наступне питання, яке стоїть в порядку денному, це звіт голови. Звіт голови, шановні колеги. Шановні колеги, 2023 рік для нас був важкий, але, на мій погляд, не критичний. За цей час нам вдалося видати монографію колективну «Адміністративне право і процес в умовах воєнного стану», в якій прийняли участь понад 40 членів академії. За цей час всі члени академії були поздоровлені з днем народження. За цей час була проведена панельна дискусійна платформа з обговоренням законів України про правотворчу діяльність, про адміністративну процедуру. За 2022 рік членські внески сплачувались добровільно. Ми прийняли на тому загальних зборах таке засідання. За цей час поступило 12 тисяч гривень. Всі вони були витрачені на бухгалтерські послуги, підтримання юридичної особи, громадської організації Академії цифрових наук. Так говориться, на плаву, щоб у нас не було претензій від контролюючих і податкових органів. Інших витрат у нас не було. Шановні колеги, будь ласка, у кого є запитання до голови щодо звіту? Він короткий, але який є? Які будуть пропозиції? Поступила пропозиція схвалити звіт. Чи є інші пропозиції? Немає. Якщо немає, то тоді я прошу прийняти на голосування. Хто за те, щоб схвалити звіт голови академії, академіка, Академії цифрових наук Валентина Голонько, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Що там, Головенко? Одноголосно чи ні? Одноголосно, дякую. Шановні колеги, відповідно до статуту академії, у нас кожні 2 роки здійснюється повне перезавантаження. Перезавантажень керівних органів. Так побудований статут, я думаю, це правильно, щоб ніхто із нас не розслаблявся. Тому на цих зборах ми якраз наступило 2-річчя. Ми зобов'язані обрати чи переобрати голову, членів правління, голову та членів наглядової ради. Попередньо це питання було висловлено на обговорення, тому щодо переобрання чи обрання голови слово надається вченому секретарю академії, члену-кореспонденту Академії цифрових наук, доктору філософії галузі права Лобенку Ігорю Олександровичу. Будь ласка, Ігорю Олександровичу. Наступне питання, яке ми виносимо на голосування, це обрання голови Академії адміністративно-правових наук. І наступна кандидатура Галунько Валентин Васильович. Хто, може, заперечує чи підтверджує, чи хоче внести іншу кандидатуру? Чи є заперечення? Немає.
Тоді прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні колеги, дякую за довіру. Без всякого сумніву, мені дуже приємно. І повірте мені, що оці небагато секунд, які йшло голосування, в мене було хвилювання. У багатьох речах ви мене знаєте, я говорю, мені все рівно. Чи буду я там деканом, директором, ще кимось, я до цього відносився дуже філософськи, був би я професором. А от чи буду я головою академії, для мене це важливо. Мені дуже важливо, мені дуже приємно, що ви, провідні великі вчені, адміністративісти, довіряєте мені цю, як для мене, приємну місію. Бути першим серед рівних. Зрозуміло, що кожен із нас великий, кожен із нас професор, доктор і таке. І спілкуватися з вами, управляти слово тут не проходить. Для мене є велике щастя. Тому я дякую за довіру, за те, що я ще як мінімум 2 роки, якщо не буде достроково чогось, буду мати можливість з вами спілкуватися. Шановні колеги, переходимо до інших питань, які вирішують виключно загальні збори. Це обрання членів правління. Члени правління були обрані нами ще в 2019 році. Воно не оновлювалося, ми продлювали їхню, то, що називається, легітимність в зв'язку з тим, що були надзвичайні події. Але зараз наступив момент. Тобто більшість із членів є такими, що за думкою більшості вони не тільки можуть, вони мають продовжити здійснювати управління в академії. Деякі самоусунулися, але в цьому немає якої трагедії. Кожен вибирає свою громадську діяльність в тому об'ємі, в якому йому це приємно. І так, шановні колеги, запропоновано до обрання, переобрання правління академії у складі. Курило Володимир Іванович, член правління, перший віцеголова. Володимир так і був, ще раз повторюю, це надійний тил, дуже підтримує все інше. Мельник Роман Сергійович, член правління, віцеголова. Так само не працює в академії і працює, на мій погляд, ефективно. Далі у нас для членів правління нові обличчя, ну не нові обличчя для вас. Вельми шановна присутня Яра Олена Сергіївна, всім вам відома, доктор наук, професор. І ще регалі не буду називати, всі ви знаєте. Бережний Анатолій Іванович, так само доктор наук, професор, академік Академії адміністративних наук, всі регалі йому відомі. Дрозд Олексій Юрійович, надзвичайно ефективний менеджер, одночасно доктор наук по 2 спеціальностям, професор, так само інші регалі не буду називати. І присутня у нас дистанційно Підберезна Кіна Євгенівна, доктор юридичних наук, кандидат історичних наук, доцент, так само відома в своєму регіоні на Миколаївщині є професор, доктор наук. Отже, шановні колеги, чи є доповнення, чи є самовисуванці, які хотіли би працювати у управлінні академії? Немає. Шановні колеги, дякую вам. Шановні колеги, тоді ставлю на голосування, хто обрати. Будемо голосувати списком, чи будемо голосувати за кожного окремо, шановні колеги? Нема заперечень, списком ні. Поступила пропозиція голосувати списком. Є заперечення? Немає. Тоді за пропозицією, хто обрати до правління академії, переобрати наступних членів академії? Академіка Курило, Мельник, Яру, Берж, Дрозда і Підберезник. Хто за цю пропозицію? Присутні. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, шановні члени правління, треба розуміти, що в нас є обов'язки. Виключення із членів академії по негативних мотивах відноситься до компетенції правління, а не до компетенції голови чи до компетенції загальних зборів. Ще раз повторюю, що 89 людей у нас є непідтвердженими зараз. За півроку ми маємо провести, як це говориться, ретельну, виважену, толерантну роботу, щоб вияснити, хто ще, може хтось знаходиться в біді, треба комусь допомогти, все інше. Ну і до кінця року, щоб у нас вже члени академії були всі підтверджені. Нехай нас буде менше, але щоб були всі підтверджені. І це буде наша з вами робота. І рішення приймають тільки члени правління.
в даному випадку це компетенція членів правління. Шановні колеги, наступне питання виборне – це наглядова рада академії. В тому році фінанси були мінімальні, в цьому році вже поступило 55 тисяч, я маю за 2023 рік. Відповідно, фінанси треба контролювати. Відповідно до статуту має бути створена чи оновлена рада академії, бо попередня вже втратила свою легітимність. Пропонується переобрати чи обрати до членів академії, зі всіма погоджено із претендентами. Академіка академії Зимпринук Кораєда Сергія Олександровича, академіка Академії Зимпринук наук Курило Інну Володимирівну і академіка Академії Зимпринук наук Замбрюгу Артура Володимировича. Шановні колеги, чи є інші пропозиції? Інших пропозицій немає. Я дякую за увагу. Ці самі... І так, виноситься на голосування. Обрати до членів наглядової ради академії, переобрати академіків, членів Академії Зимпринук наук Кораєда, Курило і Замбрюгу. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, і останнє питання, яке нам треба теж провести для повної легітимності. У нас є вчений секретар. Вчений секретар. Це Глубенко Ігор Олександрович, який в цілому задовільно виконує свої громадські обов'язки. Для того, щоб в нього була повна легітимність, його треба перевибрати. Чи є інші кандидатури, претенденти, бажаючи на посаду вченого секретаря академії? Немає. Тоді ставиться на голосування одне питання. Переобрати вченого секретаря академії, члена кореспондента Академії Зимпринук наук Глубенка Ігоря Олександровича. Хто за цю пропозицію проголосувати? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Ігор Олександрович, слідкуйте за собою, да. Ігор Олександрович, ну, треба вам дати слово до цього, але, як говориться, давайте ми дамо вам слово після цього. Скажіть одне слово хоча б, ну, речення. Шановні колеги, члени-кореспонденти, академіки, радий вас вітати. Хочу побажати вам натхнення, плідної праці, головне – це здоров'я. Ігор Олександрович, скажіть, як ви будете працювати краще? Я скажу, як я буду працювати. Я знаю справи академії вже дуже давно. Давно займаюся справами академії, тому ніяких питань у мене не виникне щодо виконання моїх обов'язків. Дякую, що проголосували за мою кандидатуру. Дякую. Шановні колеги, четверте питання нашого порядку денного, так як було в нас започатковано в самому початку, це є одна із засад створення академії, що кожен член академії, який пішов в інше життя, в краще життя, має бути увіковічений. Це така ґрунтовний стовп нашої громадської організації, ніхто не може так статися, щоб був забутий. Відповідно, за цей час, шановні колеги, у нас пішли в кращий світ. Це академік Академії Зимпринук наук Гончарук Степан Тихонович. Мало є в цьому залі людей, наверно, немає, хто би не знав би і не знає як вченого, бо він продовжує жити, і в нього є рейтинг Google School зараз у Степана Тихоновича. Тому пропонується започаткувати пам'ятну відзнаку, яка буде присуджуватися вченим. Імені Степана Гончарука. Другий у нас член академії, член-кореспондент академії Риленко Андрій Ігорович. Незвичайно молода, перспективна, мужня людина, яка свого народження, будучи особою з особливими потребами, боролась за життя.
Він був моїм студентом. Він мав, я мав до його причетність, до його основу як вченого, хоча він не нас захищався. Він показав мужність, наполегливість і, як би це сказати, був абсолютно безстрашний. Однак Бог розпорядився так, що хворобою перемогла його. Він, як для нас вчених, у віці 26 без місяця, одного місяця за 7 років, пішов у кращий світ. Тому так само, шановні колеги, пропонується увіковічити його пам'ять його у вигляді почесної відзнаки імені члена-кореспондента Академії Дисциплінарних наук Андрія Іклієнко за номінації «Кращий молодий вчений». Шановні колеги, такі, дві святі речі ми маємо зробити зараз. Будь ласка, в кого які пропозиції, зауваження? Підтримати. Шановні колеги, хто за те, щоб увічити пам'ять членів Академії, академіка Академії Дисциплінарних наук Степанова Чарука і члена-кореспондента Академії наук Андрія Краєнка? Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Дякую. Рішення прийнято. Я цим сподіваюся одноголосно. Шановні колеги, не планувалося, але і на тому Академії дисциплінарних наук для того, щоб вирішувати самі складні теоретичні дискусійні питання, які мають безпосереднє значення для практики правозастосування. У нас була панельна така елітна дискусія, присвячена питанням імплементації в теорію і практику адміністративного права і адміністративного процесу законів України про правотворчу діяльність та про адміністративну процедуру. Завдяки нею були зняті більшість питань. І зараз народився наш навчальний посібник, в якому ці питання вже враховані. Враховані у більшості випадків. Однак залишилося одне питання дискусійне, яке якраз виникло при формуванні підручника, посібника навчального, в якому неможливо, вчені вступили в дискусію, таку навіть непримиренну дискусію, щодо того, чи є джерелами адміністративного права та цивільного процесу рішення Європейського суду з прав людини або та в зірцері та типові рішення Верховного суду. Тому, шановні колеги, хто, якщо не ми, маємо дати трактування, ми – це профільна академія, профільна громадська, має дати трактування, як же всій Україні до цього відноситись. Тому перше, тут Володимир Михайлович Безенко є в нас? Володимир Михайловичу? Немає. Жалко, але Володимир Михайлович висловив свою точку зору, і я зараз її зачитаю для того, щоб ми провели коротку дискусію. Володимир Михайлович Бевзенко, як доктор юридичних наук, як професор, як наш партнер, як суддя Верховного суду вважає, що рішення Європейського суду з прав людини – це джерело адміністративного права. Одночасно він вважає, що це не джерело адміністративного процесу. В свою чергу, професор Бевзенко вважає, що рішення Верховного суду у зразковій справі – не джерело адміністративного права і не джерело адміністративного процесу. Така його точка зору, як вченого, зараз як не як судді. Однак у нас є інші точки зору, і вже в нас була дискусія, тому дозвольте надати слово нашому партнеру, нашому другу, фахівцю в галузі цивільного права і теорії права, це Шістці Романі Богдановичу. Будь ласка, Роман Богданович, ваша точка зору. Дякую.
чути. Погано чути, вибачте, погано чути. Романе Богдановичу, включіть. Дайте паузу. Раз, раз. Надій, візьміть мікрофон. Романе Богдановичу. Це працює. Та вже мікрофон краще. Ага. Тому є формальні підстави вважати, що ми сьогодні все право повинні адаптувати, і європейське директивне резолютивне право є частиною права України. По-друге, коли ми орієнтуємося і йдемо в судах, хто працює, то тримаємо ніс повітру і на рішення ЄСПМ. І вибудовуємо свої рішення і аргументацію цих рішень, в тому числі з правами і з практики Європейського суду. Третє формальне питання. Коли ми пишемо звернення в ЄСПМ, в тому числі і адміністративні, ми притримуємося не національного процесу, а притримуємося тих правил, які встановлені для звернення в Європейський суд з прав людини. Думаю, що ці аргументації, аргументи достатні для того, щоб вважати в тому числі рішення Європейського суду з прав людини джерелом не тільки адміністративного права, але й цивільного права, цивільного процесу і адміністративного процесу. Дякую за надане слово. Якщо в когось інші. Дякую, питання. Романе Богдановичу, як експерта, навіть експерта для експертів. Шановні колеги, хто хотів би в цьому питанні виступити? Своє дозвольте, бачення висловити. Дозвольте, пане Валентин. Да, будь ласка. Пане голово. Спочатку дозвольте представитись, Григорій Крайник. Працюю в Житомирському державному університеті імені Івана Франка, доцент кафедри права та публічного управління, кандидат юридичних наук, доцент. Свого часу мій вчитель, академік Борисов В'ячеслав Іванович, говорив про ось такі співвідношення джерел законодавства і джерел права. І коли ми говоримо про джерела права, то сюди він говорив, що повинні входити як законодавство, так і наука, і навчальна дисципліна. Тобто це все в джерела права. І таким чином, я вважаю, що тут повинно, безумовно, входити в джерела адміністративного права і, звичайно ж, навіть рекомендаційні якісь рішення, тобто ті рішення, які мають рекомендаційний характер. Оскільки часто вплив рекомендаційних рішень, він що, досить суттєвий, і, звичайно ж, науковці його враховують в своїх роботах, так? Тобто, виходячи з цього, ну от, давайте навіть, шановні колеги, згадаємо, з чого почалась ось ця ганебна вилучення в Україні ядерної зброї? З декларації про те, що Україна без'ядерна держава. Тобто, з цього рекомендаційного рішення, от, на жаль, це привело до позбавлення нас ядерного статусу в подальшому. Тому я дотримуюсь позиції, що це є джерела адміністративного права. Дякую за увагу. Шановні колеги, ну, дискусія продовжується, і вона не може не продовжуватися. Чому? Тому що закон є закон, норма закону є норма закону. Ми всі юристи вищої категорії, найвищої, і як вчені ми можемо критикувати закон, але ми не можемо ігнорувати його. І в закону про правотворчу діяльність джерелами законодавства не названі рішення Європейського суду з прав людини і не названі взірцеві рішення Верховного суду. Але ще раз повторюю, на тому і еліта українського адміністративного права, щоб давати певні рекомендації. Я поставив питання у широкому сенсі. Зараз не хочу вступати в дискусію, що таке джерело права, що таке джерело законодавства. І нам не треба вступати, тому що для студентів ця дискусія зараз не потрібна. Що таке джерело права, що таке норма права, потрібна. А вже ділити джерело права, на мій погляд, для студента бакалавра занадто складно. Не треба їх путати їх. Тому хотів би поставити на репрезентативний... А, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Ситник Олександр Федотович, суддя Вищого адміністративного суду у відставці. Зараз представляю Державний податковий університет, кандидат юридичних наук. Ця дискусія не нова. І ще працюючи в Вищому адміністративному суді, у нас виникали також ці питання щодо права застосування, рішень Верховного суду України ще тоді, як джерела права. Скажу, що серед суддів також роздвоїлися думки. Одні вважають, що висновки Верховного суду є джерелом права, інші вважають, що ні. Перші вважають, що відповідно до Конституції України судові рішення мають силу закону. І тому ще було підсилено ці постулати, так би мовити, підсилені законом України про статус суддів, про судоустрій і статус суддів, і також процесуальними законами. Там, де висновок Верховного суду є обов'язковим не тільки для суду, але й для суб'єкта владних повноважень при правозастосуванні. Також це положення було імплементовано Закон України про адміністративну процедуру. І також там зазначено, що висновки Верховного суду є обов'язковим для адміністративного органу при вирішенні будь-якої адміністративної справи. І тому виникає питання, що дійсно це дискусійне питання з урахуванням того, що у низка законів України вже прийнята. І вона так веде нас до того, що, можливо, дехто із моїх колег і правий, що це є джерело права. Особисто я підтримую точку зору пана Бевзенка, колеги Володимира, що, на мій погляд, це не є джерелом права і не є джерелом адміністративного процесуального права. Ну, не знаю, як проголосують наші колеги, але моя точка зору така. Дякую. Дякую, шановні колеги. Дискусія у нас сьогодні не буде закінчена. І чи є ще бажаючі виступити? Шановні колеги, дозвольте поставити на непозитивне голосування. Тобто воно не має ніяких правових наслідків. Але разом з тим, точку зору вчених, я би хотів би наших вчених, еліти адміністративного права процесу, хотів би почути. Просто мені самому цікаво. І так, поставимо на голосування непозитивні кілька таких питань. Перше, чи є, я вживаю слово, джерело адмінправа? Чи є джерелом адмінправа рішення Європейського суду з прав людини? Будь ласка, хто вважає це, прошу підняти руки. Прошу опустити. Чи є хто проти? Немає. Прошу це занотувати, що однозначно ми можемо коректувати всім, Ігор Олександрович, занотувати, що можемо і всім рекомендувати, що однозначно рішення Європейського суду з прав людини є джерелом адміністративного права. І посібнику це нашому має це проходити. Друге, чи є джерелом адміністративного процесу в сенсі, бо деякі в нас живуть у поїщому адміністративного судочинства, рішення Європейського суду з прав людини? Хто вважає так, хто вважає, що так є? Так, Ситников, ні. Так, хто проти? Ситников, раз. Діденко, два. Так, хто в нас ще? Ір, перерахуй, хто проти? Так, і Гіренко, і на три. І на три. Не вважають. Ну і останнє наше питання. Чи є джерелом адміністративного права та адміністративного процесу зразкові рішення Верховного суду? Будь ласка, хто вважає, що є джерелом? Прошу голосувати. Хто вважає, що є? Право, да. Да. Так. Певна кількість є, навіть більшість, Гренко вважає. Хто вважає, що не є джерелом права зірцеві рішення Верховного суду? Ситников, раз. Так, хто там не голосує? Так, вибачте.
Так, два. Ясно. Шановні колеги, дякую. Шановні колеги, значення голосування не має ніякого значення, але воно характеризує доктринальні підходи в головах вчених адміністративістів провідних. Повірте мені, якщо в головах так, то наступить той момент, що це буде в правотворчості. Досі це показує. Дякую, шановні колеги. Наступне питання у нас відносно дуже формальне, це рекомендація до друку. Шановні колеги, всім вам було виставлено на первинне обговорення наш навчальний посібник. Ми мали зробити підручник. Однак, наскільки важкі зараз ідуть і цікаві процеси в нашому суспільстві, а саме це відбиття повномасштабного вторгнення російських терористів в Україну, відповідно, адміністративне право має стояти на забезпеченні оборони країни. І це євроінтернаційні прагнення, які стають уже не засадами, а мають переходити в реальний законотворчий і правозастосовчий напрямок. Відповідно, і на цьому ми з вами зосередились. І я всім дякую за велику працю, за велику напружену працю, дуже цікаві матеріали, які ви надали. Ми їх зорієнтували в один навчальний посібник і далі ще вимагає уточнень, допрацювань, і це буде здійснюватись до кінця цього року, хочу до кінця року віддати його коректору, але разом з тим він відбувся, він однозначно відбувся. Особливості його, як завжди, є альтернативні точки зору. Декого це возмущає, каже, що це, якщо хтось має іншу точку зору, але це посібник, він розрахований в тому числі і на магістрантів, і на докторів філософії галузі права, і дискусія там має бути. Хоча він повністю охоплює і програму бакалаврів. Тому, шановні колеги, рецензенти, це в нас вельми шановні, Руслан Андрійович Калюжний, Лютіков і Монсьонс, всі наші академіки дали нам позитивну рецензію, не як академіки, як самі, тому я прошу вивести на голосування це питання. Хто за те, щоб рекомендувати до друку навчальний посібник вчених, адміністративістів, академіків неправових наук під назвою «Адміністративне право та адміністративний процес в умовах воєнного стану та євроатлантичної інтеграції України»? Хто за цю пропозицію? Прошу, хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення, як і розраховували, було прийнято одноголосно. В робочому порядку продовжуємо вже не дискусію, а виправлення помилок по посібнику, починаючи з сьогоднішнього дня. Шановні колеги, шосте питання, воно для мене самим складним. Я дуже вагався, чи виносити його на обговорення, але то, що я говорю перед цим, основне завдання нашого суспільства – це відбиття повномасштабного російсько-терористичного вторгнення. Не відкрию вам ніякої таємниці в тому, що в цій війні Україна переможе. Український народ переможе. Але одночасно тому, що війна пішла на виснаження, війна складна, війна довготривала. Що там говорити, якщо піти в історичну ретроспективу, то першу битву з москалями українська нація, тоді до неї входило і військо запорізьке, і наші союзники, кримські татари, виграли в далекому 1649 році. Однак війна продовжується щодня. І тому вона буде тривалою, і вона зачіпить багато. Що треба перемозі для війни? Я прошу пробачення, потрачу ваші 3 хвилини, як бивший військовий. Треба мотивований солдат, без якого не буде нічого. Військовослужбовці Збройних сил України, інших сил безпеки і оборони. Без них не буде нічого. Однак, як показав досвід героїчної боротьби УПА, мотивований солдат без зброї і без підтримки теж питання не вирішить. Тому нам нужна зброя і нужна підтримка як народу України, так і міжнародної спільноти. Я хочу зосередити увагу тільки на зброї. Немає суперзброї, яка може перемогти в війні. Ні літак сам по собі, ні танк сам по собі, ні міномет, ні снаряди, ні автомат війну не перемагає. Зброя – це система. Це система різних озброєнь. Умов сьогодні до цієї зброї входять як пасивні, так і активні види зброї. Пасивні – це укріплення.
активні – це артилерія, цариця війни, яка і зараз займає провідне місце. На друге місце виходять дрони. І це без них зараз неможливо. Однак артилерія і дрони не переможуть. Третє місце – це авіація, яка почне нам поступати в наступному році, ми на це дуже надіємося. І четверте – дальне враження – це ракети. Без ракет, які можуть вражати на 300, 400, 1000 і без межі кілометрів, перемогти в цій війні москалів неможливо. Якраз будучи фахівцями і мої друзі в ракетному озброєнні, ми не знаходимо за ці півтора року підтримки нігде. Зараз в кінці кінців цю програму попало, що нам потрібні ракети. Однак починати треба з себе, а не з когось. Тому, шановні колеги, саме для того, щоб розпочати, ми не можемо закінчити, ми громадська організація, розпочати роботу щодо доробки і випробування ракети, є пропозиція створити фонд забезпечення наукового процесу щодо проєктування, випробування та виробництва вітчизняної зброї, озброєння та засобів захисту військовослужбовців та цивільних осіб під обстрілів. В цій назві дві третини є із нашого статуту, а саме слова «забезпечення наукового процесу» – це із статуту. Проєктування, виробництво та випробування – це із нашого статуту. Ну, інше, то вже ми дописали. Треба розуміти, що це абсолютно доречий орган, який бере на себе тільки моральну відповідальність за те, що буде робитися. Однак без вашої підтримки це зробити неможливо. Положення про нього було висвітлено, оприлюднено, і воно є. Я зараз не хочу зачитувати його. Скажу чесно, що коли я починаю якісь проекти, я в них переконаний, як правило, на 90%. Розповідаю, це проекти, в ньому не переконую і не 50%. Однак я хочу бути чистим перед своєю совістю і перед своїми внуками в тому, що я зробив все можливе, щоб в Україні появилися балістичні ракети далекого враження. Ще раз повторюю, ми переможемо, але ціна цієї перемоги може бути дуже велика. Якщо ми будемо мати знищену інфраструктуру москалів, мости, утєпроводи, нафтібази на відстані 300-500 кілометрів зіткнення, нашим воїнам буде на порядок легше. Якщо ми знищимо дальніми ракетами нафтогазову галузь Росії, наша перемога гарантована. Бо без нафти і газу Росія ніщо. Російське родовище треба бомбити. У нас є на це право повне, настільки немає ще ракет. Ракети Україна робила колись самі кращі в світі і найбільші в світі. До сьогоднішнього дня ми тут тримаємо рекорд. Тому я прошу мене підтримати на своєму авторитеті, підтримати це. Мені треба ваша моральна підтримка, в першу чергу. Інше будуть робити моя команда конструкторів, моя команда, яка займається розробкою балістичних ракет. Дякую за увагу. Будь ласка, питання. Дякую, Олена Сергіївна. Хто ще хоче виступити? Да. Прошу слово. Шановні колеги, я з проектами Валентина Васильовича знайомий з самого початку їх народження у Валентина Васильовича. Один проект був саме по балістичних ракетах і відносно дешевших, істотно дешевших, аніж пропонується. Ну, але в наших реаліях, не буду конкретизувати, цей проект залишився, напевно, наполовину реалізованим. Тому сьогоднішня ідея, яка винесена на обговорення членів Академії з боку Валентина Васильовича, є не те, що своєчасною, вона вже запізніла. Давно треба було це зробити. І тоді буде ще одна підстава у вигляді благодійного фонду на те, щоб якось спробувати пробити броню бюрократії державної, української, для того, щоб цю ракету прийняли в коридорах влади як таку, що має бути зроблена.
Всі інші слова, які були сказані, я підтримую абсолютно, тому що війна надзвичайно жорстока і до війни взагалі, напевно, не можна застосувати це слово, але я спробую сказати, не людська, війни всі не людські, але ця війна, це вже максимум нелюдяності, які тільки можна навести в прикладах. Ви це все бачите сьогодні. Тому московити повинні бути подавлені в тих точках, які впливають на дієздатність у війні. І подавлена нами, а не ними. Тому, звичайно, тільки схвально відношусь до цього проєкту. Дякую за увагу. Дякую, Володимир Ильич. Шановні колеги, у кого є ще бажання виступити? Шановні колеги, якщо бажання немає, ставлю на голосування. Хто за те, щоб утворити при Академії адміністративно-правових наук фонд забезпечення наукового процесу щодо проєктування, випробування та виробництва вітчизняної зброї, озброєння та засобів захисту військовослужбовців та цивільних осіб від обстрілів? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Дякую. Що Олі Михайлівні, ні, помилилися. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, офіційний порядок денний викладений. Залишилося у нас інше. Але я бачу, появився Володимир Михайлович Бевзенко. І я би хотів би почути, все-таки є така можливість, він дуже знаєте людина, але появився, його аргументацію щодо юридичної природи рішень Європейського суду з прав людини та зразкових і зірцевих рішень Верховного суду. Володимир Ильич, будь ласка. Не чути, Володимир Ильич, не чути. Мікрофон. Володимир Михайлович, не чути, мікрофон, будь ласка. Доброго дня, тепер мене чути. Так, да. Доброго дня, Валентину Васильовичу, доброго дня, колеги. Дякую за запрошення. Я перепрошую за запізнення. Вельми цікаве запитання, воно є на часі, як завжди, тому що ми зараз спостерігаємо стрімкі зміни і в адміністративному законодавстві. Я так відчуваю, що і адміністративна практика буде розвиватися наполегливо і постійно, і безумовно це буде предметом судового контролю. Стосовно вашого запитання, шановний Валентине Васильовичу, ну тут відповідь у мене буде така однозначна. В моєму розумінні судові рішення – це завжди є акти правозастосування, де суд висловлюється те, наскільки суб'єкт владних повноважень, адміністративний орган, діяв відповідно до приписів норм адміністративного законодавства. І в резолютивній частині суд завжди говорить, там відповідно чи не відповідно поводився суб'єкт владних повноважень адміністративний орган. А жодних норм права в судових рішеннях, в рішеннях касаційного адміністративного суду у зразкових справах, у цих рішеннях не міститься. Як і не міститься цих норм права в рішеннях Європейського суду з прав людини, хоча Кодекс адміністративного судочинства України, він говорить про те, що ці рішення ЄСПЛ, вони застосовуються адміністративними судами, вони враховуються під час розгляду і вирішення адміністративних справ. Тобто, крім того, рішення касаційного адміністративного суду у зразкових справах, згідно закону України про судоустрій і статус суднів, згідно Кодексу адміністративного судочинства України, вони є обов'язковими для врахування для суб'єктів владних повноважень і, безумовно, для адміністративних судів. Тому, якби завершуючи говорити про природу судових рішень, необхідно сказати, що судових рішень і ЄСПЛ мається на увазі, і касаційного адміністративного суду, то тут варто, мабуть, говорити про їхній прецедентний характер,
Да, коли вже у певних, у звичайних відносинах вироблено правила гри, правила поведінки, сформульовано висновки, за якими мають однаково поводитися всі без винятку і суб'єкти владних повноважень, адміністративні органи і адміністративні суди. Тому ще раз повторюся, що я би не вважав би, що рішення ЄСПЛ і рішення касаційного адміністративного суду у зразкових справах, ну так звучало запитання саме про зразкові справи, хоча ми знаємо, що касаційний адміністративний суд, він висловлюється там не лише у зразкових справах, та, то вони не є джерелами права. Якщо говорити про, там було наступне запитання порядку денного, п'яте, там чи є ці рішення джерелами адміністративного процесу, то тут ще, мабуть, має бути коротша відповідь, ще все набагато простіше. Стаття 7 Кодексу адміністративного судочинства України, вона чітко окреслює, визначає ці джерела, якими є Конституція, законодавство і міжнародні договори. Крапка. Дуже важливо не свавільно не збільшувати або штучно не привносити до переліку цих джерел, формалізованих у кодексі адміністративного судочинства, джерел адміністративного процесу, інші акти. Чому? Тому що понад міру того, що передбачено кодексом адміністративного судочинства, якщо ми будемо зраховувати до джерел, це вже буде сваволя, і тоді в нас вже буде не адміністративний процес, а хаос. На превеликий жаль, ми таке спостерігаємо, коли суди беруться і тлумачать, застосовують норми матеріального законодавства, там позначають строки звернення через норми матеріального права, таким чином от, свавільно збільшуючи перелік джерел адміністративного процесу. Ну, це якщо так коротко, то я, шановні колеги, хотів би завершити, так ділитися своїми міркуваннями. Дякую за запрошення, дякую, що ви мене слухали. Дякую, Володимир Михайлович, дякую. Ви всі мене почуєте, це дуже добре. Шановні колеги, чи є запитання до Володимира Михайловича? Дозвольте. Да. Чи Володимир не проти, щоб відобразити дві точки зору? Ну, знаєте, класична позиція, на мою думку, полягає в тому, що якщо питання є дискусійним, то можливо, що навести дві ці позиції, так? І сказати, що от кодекс адмінсудочинства зазначає так, однак певні науковці вважають інакше, так? Тобто я вважаю, тоді буде більш, ну, скажімо так, враховано. Я вам дякую, але це питання не до Володимира Михайловича, це до нашої спільноти. Ми так і поступимо в нашому посібнику. Але це не до Володимира Михайловича питання. Він свою точку зору висловив, і знаючи його як людину із стрижнем, він перед тим, як щось сказати, тисячу раз подумав і визначився. Тому, Володимир Михайлович, ми не переконаємо в іншому. Це... А можна в мене запитання є? Так. Да. Будь ласка. Мудрицька. Да, будь ласка. Я, дивіться, наразі взагалі в нас всі кодекси процесуальні, так, як і кодекс адміністративного судочинства, так і цивільний процесуальний кодекс, так і господарський процесуальний, в принципі, виписані однаково. І якщо ми кажемо в контексті того, що в адміністративному судочинстві рішення Європейського суду не можна вважати джерелом права, чи можна також, виходячи з цього контексту, вважати і в цивільному, і господарському процесі те саме? Питання, пані Катерино, кому питання? Володимиру. Ну, то Володимир Михайлович, він все-таки суддя Вищого адміністративного суду. Ну, якщо він захоче, нехай відповідає, але я сумніваюся в цьому. Ні, взагалі це я просто в контексті процесу, тому що вони... В багатьох положеннях кодекси, так, процесуальні виписані майже однаково. Тому я, ну, виходячи з цього, і питаю. Володимир Михайлович, будете відповідати чи уникнете відповіді? Ну, мені просто як, ну, виходячи з процесу, дуже цікава саме ця думка. Може бути чи не може бути застосовано? Володимир Михайлович, ви ще з нами? Питання ми почули, Володимир Михайлович вже, напевно, відключився, на жаль. Добре, да. Дякую. Да.
Так, можна відповідати, так? Да? Так, да, якщо ви є, да, будь ласка. О, Боже, дякую вам. Я тоді спробую висловитися одразу за два запитання. Я так зрозумів, що ви зараз обговорюєте проєкт свого навчального видання. І як викладати, та що саме викладати у розділі «Джерела права». Як на мене, дуже, дуже відповідальна справа, дуже відповідальна тема. Тут треба діяти дуже делікатно. Чому? Тому що, якщо ми говоримо за галузь адміністративного права, за адміністративне судочинство, то маємо насамперед виходити з принципу законності, статті 6, 19 Конституції України, де нас законодавець застерігає і говорить, що суб'єкт владних повноважень, адміністративний орган, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, вони зобов'язані діяти винятково на підставі у межах повноважень та у спосіб, які передбачені законом, шановні колеги. І якщо у нас в Кодексі адміністративного судочинства написано перелік вичерпних тих джерел, я буду диктатором, тут дискусії бути не може. Тут не можна говорити, я так вважаю, є закон і є джерела в Кодексі адміністративного судочинства, і крапка. От тому тут додавати надміру те, що я говорив, інше, що не передбачено законом, це вже сваволя. Тому що тоді виходить, що суб'єкт владних повноважень буде діяти, ну, так, як йому видасться, як це вигідно було прописано в рішенні ІСПЛ, нехтуючи там той час або ігноруючи, або легковажучи джерелами, які формалізовані в Кодексі адміністративного судочинства України. Це є неприпустимо. Джерела адміністративного процесу, джерела адміністративного права – це дороговкази, це мірило, як може і як не може поводитися суб'єкт владних повноважень адміністративний орган. Стосовно другого запитання, якщо я його правильно зрозумів, чи можуть бути рішення ЄСПЛ джерелом у цивільному господарському процесі? Так, звучало? Ну, майже так, так. Ну, те саме, я вже сказав, виходимо з принципу законності, стаття 19 Конституції України. Суд, ми ж говоримо про органи судової влади, байдуже, адміністративний, цивільний, господарський процес, але його спрямовує і веде винятково його процесуальний кодекс. Так само, як і кодекс адміністративного судочинства, цивільний, господарський процес реалізується за своїми джерелами. Я, на жаль, ГПК, ЦПК не знаю, так, треба читати його, вивчати, але суддя для того, щоб діяти або не діяти, він послуговується винятково процесуальним кодексом, або цивільним, або господарським. Інакше то вже буде сваволя, то вже буде надмірна поведінка. Дякую. Можна я подякую Володимиру за те, що, тому що, чому я саме задала таке запитання, тому що я не є сторонником тих обставин, що ми всі кодекси виписуємо процесуально однаково. Бо, як вже зазначив Володимир, чому це є дуже актуальним? Тому що, виходячи з суб'єктів, так, які звертаються, і щодо якого виносить певне рішення, не можуть бути застосовані абсолютно все і однаково, і в надміру. Тому я вам дуже дякую. Дякую, шановні колеги. Ну, будемо закінчити дискусію при всій повазі. Шановні колеги, чи є ще якісь питання до порядку денного? Хто хоче що додати? Немає. Шановні колеги, чи є зауваження до ведення загальних зборів? Немає. Тоді, шановні колеги, я всім дякую за участь в загальних зборах. Вони відбулися. І збори вважаємо закритими. Хто за пропозицію? Чи прошу голосувати? Хто за? Хто проти, хто утримався, на жаль, рішення прийнято одноголосно. Збори закриті.